Шановні українці, сьогодні ми хочемо презентувати всьому українському народу проект закону про президента України та порядок припинення його повноважень. Законопроект зареєстрований за номером 7248. Він зареєстрований позавчора. Дуже прикро, що за два дні поки що Верховна Рада не опублікувала весь текст закону, який ми маємо мати на сайті Верховної Ради офіційно. Але сьогодні ми пройдемося по всіх його частинах, зробимо цю презентацію і з великим задоволенням відповімо на всі запитання, які будуть у вас, шановні журналісти. Чому необхідно прийняти законопроект 7248 про президента України та порядок припинення його повноважень? Головна мета цього законопроекту – це є реалізація норми статті 19 Конституції та розділу 5 Конституції України щодо врегулювання законом діяльності президента. Ви знаєте, що президент України зобов'язаний здійснювати свої повноваження, які визначені виключно Конституцією України, в порядку, визначеному законами України. Це саме стаття 19 Конституції про це говорить. І жоден президент не вносив закон, який би регламентував здійснення ним своїх конституційних повноважень, а також який би врегулював питання дострокового припинення повноваження президента в Україні і в тому числі процедуру імпічменту. Всі президенти, які були на посадах, жоден президент не вносив такого законопроекту за весь свій період часу перебування на посаді. Ми маємо величезний парадокс, який полягає в тому, що понад 26 років незалежній Україні діє закон ще української РСР про президента української РСР. Цей закон був прийнятий в 1991 році, і цей закон є чинним і діє до цього часу. Відсутність закону про президента України призводить до того, що кожен з президентів, кожний президент буквально, який був, розширював всупереч Конституції України свої повноваження. Яким чином він це робив? Кожен президент це робив шляхом прийняття своїх власних актів президента, а також проштовхування через парламент таких законів, які розширювали його повноваження. Я тут хочу зупинитися, це не просто випадковість. Спеціально ці повноваження розширювалися з однією метою, з тим, щоб збільшувати владу у президента і фактично сприяли узурпації влади. В той час, коли Конституцією України передбачено, що президент України є гарантом Конституції, і ви чудово знаєте, що після того, коли Верховна Рада голосує законопроект і він потрапляє до президента, то найголовніша функція президента – це перевірити, чи немає порушень Конституції тим законом, який вноситься президенту на підпис. Як гарант Конституції він це зобов'язаний зробити. Так от, що робили всі президенти до цього часу включно? Вони свідомо закривали очі на ті норми законів, які виходили за рамки Конституції, за рамки повноважень вказаних президентів, в тому випадку, коли вони кожного наступного президента наділяли додатковими повноваженнями. І замість того, щоб накласти вето на такий закон, замість того, щоб зробити свої зауваження і спрямувати назад до Верховної Ради такий закон і сказати, ви знаєте, в цій частині є перевищення повноважень моїх президента, тому що вони не передбачені Конституцією України, зокрема 106 статтею. Президент завжди підписував такий закон, а що саме гірше, сам ініціював такі закони, або його фракції ініціювали, або його депутати ініціювали, і він його спокійно візував, підписував і опубліковував. Відсутність закону про президента призводить до того, що всі президенти, які узурповують державну владу, вони намагаються контролювати Верховну Раду, здійснювати над Верховною Радою певний контроль, а також контроль над урядом, над Кабінетом міністрів України. Всі ці дії були повністю безкарними в зв'язку з відсутністю реальної процедури імпічменту і що в результаті призводить до тих потрясінь, які ми з вами бачили, які відбувалися під час нашої новітньої історії. Всупереч Конституції також президентами приймалися нормативно-правові акти, які створюють неконституційні органи, перевищуючи свої повноваження. Що це за органи і які неконституційні органи, власне, створювалися за актами президента, яких не було наділено Конституцією України і яких не було повноважень відповідно до
106 статті Конституції. Наприклад, це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Всі ви чудово знаєте, це НКРЕКП, яке сьогодні затверджує і погоджує тарифи абсолютно на все, що у нас є, на воду, на газ, на тепло, на сміття, на будь-що. І це є той орган, який був створений неконституційно, з перевищенням повноваження президента, який сьогодні витягує з наших кишень останні гроші, які наші громадяни сьогодні мають. Державне управління справами, це так звана ДУСІ, яку ви всі чудово знаєте, це є державне управління справами, яке також створено абсолютно неконституційно. І чому воно створено неконституційно? Тому що державне управління справами є спеціальним державним органом, вдумайтесь, увага, з матеріально-технічного, соціально-побутового та іншого забезпечення діяльності президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Ради національної безпеки і оборони України, а також інших державних органів, і воно підпорядковується президенту України. Скажіть, будь ласка, де в 106 статті Конституції України, де написано вичерпний перелік повноважень президента України, написано серед інших повноважень президента те, що, наприклад, президент має здійснювати соціальне, побутове, матеріально-технічне та інше забезпечення уряду? Де це написано? Де це написано, що президент може здійснювати такі послуги, такі сервіси? І де написано, що президент саме має мати такий орган, як ДУСЮ, для того, щоб здійснювати ці повноваження для Кабінету міністрів, сервіс соціально-побутовий, матеріально-технічний, для Верховної Ради і все інше? Цього ніде немає. І тому, коли приймаються такі закони, приймаються такі постанови і рішення президента, це є 100% пряме порушення Конституції України. Тому ДУСЯ – це черговий орган, який також був створений абсолютно неконституційно. Далі йдемо. Призначає 7 членів Ради накопичувального фонду. Ви знаєте, що є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І відповідно до цього закону, президента цей закон наділяє повноваженнями призначити 7 членів Ради. Але давайте ще раз подивимося 106 статтю Конституції, де написано у повноваженнях президента те, що він має вирішувати кадрові питання в частині пенсійного страхування. Це виключно повноваження уряду. Це є виключно повноваження уряду за Конституцією. Але що відбувається? Кожний з президентів намагається в такий спосіб регульовувати і призначати свої кадри практично у всі сфери, де є гроші. Абсолютно у всі сфери, де є питання фінансові, де є питання господарські, де є гроші. Це стосується і НКРЕКП, це стосується і ДУСІ. Це стосується в даному випадку і закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це, до речі, стосується і нижче. Є приклад, це секретаріат Національної тристоронньої соціально-економічної ради відповідно до закону про соціальний діалог в Україні. Ну, для більшості із тут присутніх це взагалі якийсь дивний закон, і ніхто не розуміє, що це таке. Я дуже коротко поясню. Це закон, який регулює певні фонди, які також стосуються і мають відношення до грошей. І цими грошима приймають рішення щодо розподілу цих грошей три сторони. Це роботодавці, це профспілки і уряд. Є три сторони по цьому законі, які впливають на розподіл цих грошей. І виникає питання, а де тут президент? Так от ви вдумайтесь, президент цим законом передбачив, що він, саме президент, призначає секретаріат цієї тристоронньої соціально-економічної ради, щоб через секретаріат, через свої кадри мати вплив на процедури, на прийняття рішення, в тому числі щодо розподілу цих грошей. Виникає питання, де ці повноваження у 106 статті Конституції були передбачені президентом? Немає таких повноважень. Рухаємося далі. Призначає 5 членів наглядової ради кожного з державних банків. Ощадбанк, Приватбанк, Укрексімбанк і всі інші. Закон про банки і банківську діяльність. Коли такий закон потрапляє на підпис президента, то перше, що має зробити гарант Конституції, це перевірити, чи повноваження його передбачені Конституцією призначати кадри у державні банки, чи не передбачені. Ні, не передбачені. Тому цей закон мав бути повернутий в парламент з зауваженнями, що ця частина є неконституційна. Що зробив президент? Він не повертає це у парламент, він оприлюднює і призначає цих людей туди, для того, щоб мати абсолютний вплив також на гроші. Я хочу ще звернути вашу увагу ще на одну річ. Ви всі чудово пам'ятаєте, коли минулого року
був законопроект 5553, який президент як невідкладний вніс 19 грудня 2016 року про Приватбанк. Пам'ятаєте, коли був ризик того, що Приватбанк рухне, і був ризик того, що всі гроші наших українців будуть втрачені, і президент вніс як невідкладний 19 грудня 2016 року законопроект, який гарантує кожному нашому українцю, який має гроші у Приватбанку, гарантує те, що кожна копійка, яка знаходиться у Приватбанку, буде захищена державою. Пам'ятаєте цю історію? Так от, 19 грудня цей закон як невідкладний був внесений у Верховну Раду, 20 грудня цей закон був проголосований Верховною Радою, 22 грудня минулого року цей закон був переданий на підпис президента, і увага, до цього часу цей закон не підписаний президентом. До цього часу в нас немає цього закону. До цього часу цей закон не набрав чинності. Виникає питання, а як таке може бути? Коли Конституцією чітко передбачено, що у президента є 15 днів для того, щоб підписати закон, який проголосований Верховною Радою, передати Парубію, голові Верховної Ради, і опублікувати. І цей закон має набрати чинності. Так я звертаю вашу увагу і пана президента, який зараз нас також дивиться, мабуть, що цей закон уже майже рік часу не набрав чинності. Тобто це означає, що президент не тільки не виконує повноваження, які покладені на нього Конституцією, він зловживає цим. Тому що він, якщо б він не зловживав, він мав би сказати: пане Парубію, оприлюдніть, будь ласка, цей законопроект. Тому що в мене немає часу з ним розібратися, в мене немає до нього зауважень. І знову ж таки така норма Конституції також присутня, і пан Парубій мав би його оприлюднити, але це не було врегульовано законом. Наш законопроект, про який ми зараз ведемо мову, цю норму також врегульовує. Але ви вдумайтесь, більше як 20 мільйонів українців, які отримали цю піар-компанію щодо приватизації і націоналізації Приватбанку, сьогодні цілий рік живуть спокійно, тому що впевнені, що їхні гроші, їхні заощадження, які там були, вони гарантовані державою. І гарантовані законом, і президент на цьому пропіарився. А насправді цього не сталося. Тому виникає питання, хто і коли має сказати пану президенту, щоб він припинив порушувати закон і Конституцію. Рухаємося далі. Закон передає цього монстра державного управління справами ДУСю в управління Кабінету міністрів України, так як це має бути, а лікувальні заклади ДУСі у Міністерство охорони здоров'я, в тому числі і Феофанію для лікування і реабілітації учасників АТО. Цим законом, відповідно до Конституції, створення будь-яких підприємств, установ та організацій для організаційного, правового, консультативного, інформаційного та експертно-аналітичного господарського забезпечення діяльності президента забороняється. Чому так? Тому що Конституція України має дуже чітку норму, яка передбачає наступне, що президент має право створювати для здійснення своїх повноважень, які чітко визначені статтею 106 Конституції, увага, консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи і служби, не державні підприємства, не інші якісь органи, які здійснюють матеріально-технічне забезпечення, які здійснюють соціально-економічні і інші потреби і таке інше. А насправді це все перетворюється у такий, знаєте, накопичувач величезних активів, земель, будівництва, різних господарських функцій і таке інше. Тому цей закон, власне, забороняє президенту України виходити за рамки конституційних тих повноважень і створювати будь-які інші органи, так звані державні підприємства для господарського забезпечення діяльності. Зміна повноважень президента здійснюється шляхом внесення змін до Конституції України, і повноваження президента, не передбачені Конституцією України, є нікчемними з моменту прийняття акту про їх надання та не тягнуть правових наслідків. Ну, ми чудово розуміємо, що тільки Конституція уповноважує будь-які державні органи, конституційні органи певними повноваженнями, такими як Верховна Рада, як наприклад, як уряд, Кабінет міністрів, як президент, і ніхто інший, крім Конституції, не може надавати більших додаткових повноважень чи забирати якісь додаткові повноваження з цих конституційних органів. Втручання президента України, надання вказівок, доручень у діяльність органів влади, їх службових та посадових осіб, не передбачені Конституцією та законами України, також забороняється. Далі, будь ласка. Акти президента повинні відповідати Конституції і законам України, принципам верховенства права, законності і прийматися абсолютно за всіма тими правилами, які встановлені. Ви знаєте, ми відкрили сайт президента України і проаналізували останні укази. От ви бачите принтскріни останніх указів, які були прийняті президентом.
І ми знайшли деякі укази президента, які насправді для країни є важливими, але повністю не є повноваженнями президента. Ну, до прикладу. Додаткові заходи щодо перспективного розвитку національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Ну, це абсолютно повноваження уряду. Це повноваження уряду реагувати і приймати рішення стосовно того, що робити з історико-меморіальним заповідником, але точно це не повноваження президента. Наступне. Питання Національної інвестиційної ради. Ми маємо норму Конституції, відповідно до якої тільки уряд, виключно уряд, це 116 стаття Конституції, повноваження Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України забезпечує проведення інвестиційної політики. Ще раз, інвестиційну політику забезпечує Кабінет міністрів України. Чому президент створює певні органи, які стосуються повноважень уряду? Чому президент не займається тими повноваженнями, які його прописані по Конституції, а створює ці органи? Мало того, ніякої відповідальності ці органи не несуть, але політику в сфері інвестицій – це виключно компетенція уряду. Наступний указ президента. Створення Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Слухайте, це Міністерство науки і освіти, це є урядові повноваження і так далі, і так далі. Тобто ми говоримо про що? Про те, що президент дуже маніпулює такими піар-різними речами, такими темами, які приймає різні укази президента, які не відповідають Конституції, але в той самий час створює такий інформаційний простір чи шум навколо своєї діяльності. Наступне. Всі проекти актів, що мають важливе суспільне значення, повинні бути оприлюднені не пізніше, як за 5 днів до їх підписання президентом. Будь ласка, наступне. Законом також визначається процедура дострокового припинення повноважень президента. Це зараз саме ми підійшли до самої суті практично цього закону, крім всіх тих інших норм, які були врегульовані. Законом визначається процедура дострокового припинення повноважень президента з таких підстав. Це конституційні норми. Відставка, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту і смерті. У разі відставки президента України виконує свої повноваження до офіційного оприлюднення заяви, а відповідно до Конституції цю заяву має оприлюднити сам президент з трибуни Верховної Ради на засіданні Верховної Ради, або до оприлюднення рішення Верховної Ради України про самоусунення президентом України від виконання повноважень президента України. Наступний, будь ласка, слайд. Імпічментом відповідно до цього закону визнається парламентська конституційна процедура розслідування і розгляду справ про усунення президента України з поста при наявності ознак державної зради або іншого злочину. Ця конституційна норма щодо імпічменту законодавчо унормовується і з'являється, відповідно до цього закону, абсолютно реальний і чіткий механізм цієї процедури. Значить, законопроект вносить зміни до регламенту Верховної Ради та чітко прописує всю процедуру створення спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради та порядку здійснення процедури імпічменту президента України. Президент України відсторонюється від виконання обов'язків президента України на період процедури імпічменту, і виконання обов'язків президента України покладається на голову Верховної Ради України. Тут, на цій інфографіці, дуже чітко прописані етапи проведення імпічменту, які викладені у законопроєкті. І я дуже коротко зупинюсь на цих таких чергових складових кроках, які стосуються цієї процедури. Значить, перше. Підстави для імпічменту або державна зрада, або злочин відповідно до Кримінального кодексу. Наступне. Процедура. Подання проєкту постанови про ініціювання імпічменту. Верховна Рада розглядає проєкт без внесення в порядок денний. Суб'єкт законодавчої ініціативи має право внести такий проєкт документу. Суб'єктом законодавчої ініціативи є уряд, є народні депутати, є сам президент в тому числі. Значить, для прийняття рішення щодо ініціювання процедури імпічменту, де чітко описується все те, що можливо, в чому звинувачується президент України, для прийняття рішення щодо ініціювання процедури імпічменту Верховна Рада голосує 226 голосів. Розгляд цього законопроекту є невідкладний. В разі, якщо Верховна Рада підтримує початок процедури імпічменту, відбувається відсторонення від виконання обов'язків на період процедури імпічменту президента України.
Тимчасові повноваження президента виконує голова Верховної Ради України. Президент України, в разі якщо ініціюється і Верховною Радою підтримується процедура імпічменту, здійснюється заборона виїзду президента України за кордон, і він має здати закордонні паспорти на зберігання голові Верховної Ради України. Другий крок. Створюється спеціальна тимчасова слідча комісія, яка передбачена Конституцією, яка формується по одному представнику від фракції і груп в пропорції 1 до 70 депутатів, а також два представники від позафракційних протягом 10 днів. Третій крок. Склад: голова, заступник голови, секретар комісії, також спеціальний прокурор і спеціальні слідчі. Спеціальний прокурор здійснює нагляд за дотриманням законів України при проведенні розслідування. Спеціальні слідчі – це всі інші члени тимчасової слідчої комісії, крім голови, заступника і секретаря, які беруть участь. Дуже важливо акцентувати увагу на тому, що ця комісія створюється з складу народних депутатів. Дуже важливо, що ті особи, які будуть прокурором або спеціальним слідчим, вони відповідно до закону зобов'язані мати вищу юридичну освіту. І це є норма також і вимоги, які передбачені цим законом. Четвертий крок. Спеціальна тимчасова слідча комісія – це повноцінний слідчий орган, тому що вони мають повноваження як повноцінного слідчого органу. Це не просто ті ТСК, які ми бачили до цього часу. Всі повноваження прокурора спеціального і слідчих, вони такі самі, як прокурорів і слідчих, передбачених у Кримінально-процесуальному кодексі. Вони проводять розслідування про вчинення президентом державної зради чи іншого злочину. Ця тимчасова слідча комісія спеціальна готує проєкт постанови Верховної Ради, два варіанти проєкту можуть бути, або про звинувачення президенту, або проєкт про припинення процедури імпічменту. Далі. Розгляд висновків цієї тимчасової слідчої комісії на пленарному засіданні Верховної Ради за участю президента, прийняття постанови 2/3 складу Верховної Ради – це конституційна норма, тому ми це повинні розуміти. Це не менше як 300 голосів, в разі якщо це голосування відбувається за постанову стосовно звинувачення президенту. Це 300 голосів, конституційна більшість Верховної Ради. Невідкладно, якщо 300 голосів з'являється і голосують в Верховній Раді, після цього невідкладно цей висновок спрямовується до Конституційного суду і до Верховного суду України, які невідкладно також роблять висновки, зокрема Конституційний суд, щодо додержання конституційної процедури розслідування і проведення всієї процедури, це висновок Конституційного суду, а Верховний суд надає висновок про те, що діяння, в яких звинувачується президент, містять ознаки державної зради або іншого злочину. Ці висновки мають повернутися в Верховну Раду не пізніше, як 30 днів. Норма є невідкладно, але не пізніше, як 30 днів. І після цього Верховна Рада, це знову ж таки норма Конституції, підкреслюю, норма Конституції, після цього Верховна Рада здійснює остаточне голосування про імпічмент президента не менше як 3/4 голосів конституційного складу Верховної Ради. Це є 337,5 народних депутатів. Тому має бути 338 голосів народних депутатів для того, щоб було проголосовано імпічмент в результаті цієї процедури. Ця процедура, вона має оці ключові голосування, які сьогодні нормою Конституції. Перший етап – 226, другий етап – 300, третій етап – 338, а також висновки Верховного суду і Конституційного суду. Тому, шановні журналісти, шановні українці, це та процедура, яка передбачена відповідно цим законом, і ми дуже чітко тут дотримуємося Конституції. Будь ласка, наступний слайд. Це означає, що якщо таку складну процедуру Україна може пройти, то ми можемо, чи ми можемо мати механізм, який ми можемо пройти, то ми можемо мати той механізм, який не спрямований безпосередньо проти цього президента чи якогось іншого президента. Ми будемо мати механізм, який взагалі нас має працювати як запобіжник проти будь-якого президента, який теоретично може порушувати Конституцію чи може порушувати закон і чиняти злочин. І щоб в результаті ми могли зупиняти таким правовим механізмом будь-яке свавілля людини, яка отримала найвищу посаду в нашій країні. Ми вважаємо, що Україна має рухатись вперед, розвиватися. Ми не повинні платити таку велику і дорогу ціну злочинам, які, на превеликий жаль, інколи вчиняють найвищі посадові особи в державі. Ми вважаємо, що ми маємо мати цей механізм, цей закон має бути проголосований, і ми маємо рухатись
будувати нашу країну успішною, процвітаючою, а не стимулювати відсутністю таких інструментів і таких механізмів чергові наступні революції, які, на превеликий жаль, можуть бути спровоковані безкарністю і відчуттям от повного свавілля тієї людини, яка отримує таку високу посаду в державі. Тому ще хочу нагадати пряму мову нашого гаранта Конституції, пана президента Порошенка, який казав, що стану гарантом збереження щойно відновленої парламентсько-президентської форми правління, не претендуватиму на повноваження більші, ніж ті, на які ви мене оберете. Це говорив, це пряма мова пана президента. Це означає, що це зараз саме у нас є час, власне, отримати підтримку у пана президента цього законопроекту, виконати ті обіцянки, які він давав нам всім, коли йшов, і в кінці кінців отримати дійсно повноцінний баланс влади у парламентсько-президентській країні. Тому що в нас, я підкреслюю, відповідно до Конституції, де ми відновили парламентсько-президентську форму правління, парламентсько-президентська форма правління. І парламент, як найвища сьогодні законодавча гілка влади, інституція, має мати всі механізми для того, щоб спокійно, без сили, без крові, без ніяких потрясінь врегульовувати такі випадки, які можуть ставатися з будь-яким президентом в майбутньому. Я вам дуже дякую за увагу і прошу ваші запитання, якщо вони є.